Доставка покупки, яку ви придбали через інтернет, може виглядати так: у всякому випадку так вважають фахівці компанії Amazon, які планують через п'ять років активно доставляти товари за допомогою дронів. Безпілотники вже стали реальністю в бойових операціях. Однак такий спосіб використання літаючих роботів здається поки що фантастикою. За проектом дрон отримує координати GPS, а потім бере курс до клієнта, оминаючи мости, щогли, будинки та інші перешкоди. Навряд чи дрони зможуть вільно літати у Вашингтоні, де багато зон, заборонених до польотів. Та й в інших містах, кажуть противники проекту, хто нестиме відповідальність за інциденти з літаючими дронами.